Роки назад селекордонист нам поставив апаратуру і дав три модеми, через які ми робили пробні варіанти кучення міста. Час пройшов, вони себе оправдали, і в прошлому році міськрада виділа гроші для того, щоб цю систему ми встановили в себе і могли бачити реально, що робиться в місті, як правильно включити чи виключити з міста влучення до міста Тернополі. Така апаратура є в небагатьох містах нашої України. Це мають міста-мільйонники і пару міст таких невеличких, ну, тепер десь міст 7-8 охоплено тою апаратурою. На даний момент ця апаратура працює, яка себе повністю закупила дуже добрі сторони. На цьому моніторі ми бачимо наші підстанції і бачимо лінії, в яких вони живляться. На цьому моніторі у нас видно ці підстанції, які включаються чи включаються, і на яких деколи бувають аварії. Коли виникає аварія, цей квадратик, кругопутник загорається чорним кольором, і диспетчер, Оля, покажи, включає нам картинку, яка показує повністю нашу схему підстанції. Там видно, чи є напрямок електромереж, чи спрацював будь-який з контактів, який включає вуличне освітлення. І якщо є аварія, він також дає інформацію. Бувають такі випадки, що десь поступає напруга з лінії електромереж. І це теж відбувається на крайньому небачимо, що напруга попала з другої сторони. При згадані запобіжника це теж видно, і ми бачимо, куди їхати і що можна зробити в даний момент.